Тварини, які живуть поруч з людиною, вимагають дбайливого ставлення, величезної любові і, звичайно ж, терпіння своїх власників. Саме про тварин і як вони переживають усе, що зараз відбувається в суспільстві, поговоримо з Євгеном Буяновером, зоологом і керівником зоопарку. Євгене, всі знають вас, знають, що у вас є багато тваринок, і знають, що тваринки з'явилися навіть, які переїхали з інших міст України. І сьогодні ви принесли якраз таку тваринку, ми познайомимо і наших глядачів з цією тваринкою, і, звичайно ж, покажемо і розкажемо трошки про неї. Доброго дня. Раді вас бачити. Навзаєм. Ну, в цей час у нас тваринок так вийшло, що стало ще більше, ніж було, тому що така хвиля пішла, коли багато людей стало виїжджати у інші міста, у інші країни, і стали наразі от десь залишити своїх улюбленців домашніх, тому такі звичайні тваринки, як папушки, морські свинки, кролики та інше, та і такі екзотичні більш тварини, як рептилії, знайшли прихисток в нашому зоопарку. Ну, вже... Скільки вже тваринок? Вже пішло на спад, так скажемо. Багато тваринок ми передали у інші добрі руки, бажаючим, які хотіли б завести таку тварину і мали можливість. А декілька таких тваринок і залишилось у нас жити поки в зоопарку. Ну, от у нас один з них, це такий дивовижний, дуже красивий африканський гекон. Геметіконікс. Ага, як його звати? Можемо познайомитися. Ну, чи ви не називали я його? Я не скажу, як звати. Да. Чудово. Він такий маленький, ви знаєте, я коли на нього дивилася, мені аж було страшно його навіть чіпати. Я не знаю, от він, що він робить, як він живе? Він дуже живе? Такий ніжний дуже ніжний, такий, так. Ну, дуже красивий. Дуже гарний, і, так, і виглядає. Треба сказати, що це така рідкісна ящерка, не дуже часто можна і зустріти і у зоопарках деяких. А от такий гекончик жив у людей вдома, вони подзвонили і спитали, чи можна хоч на декілька тижнів їх залишити, бо треба виїхати. Ну, звичайно, можна. А з якого міста він приїхав? І ось він, ні, це з Дніпра. А, з Дніпра, Дніпра. Люди виїжджали. Люди з Дніпра виїжджали за кордон на декілька тижнів. Це ще у лютому, у березні, і ось він поки в нас. Так, ну, поки звісно, залишається. Що люди зараз не можуть гарантувати нічого. Так, і коли така залишають що... тваринок, то, звичайно, що добрі люди, якщо можуть прихистити, а тим більше, якщо в зоопарку він буде, то ну, ви його будете любити. Тут вони, мабуть, впевнені. Спочатку вони залишили там у друзів, але друзі не справилися, тому що треба кормити тарганами, комахами. А у вас є таргани, так? А ми вирощуємо. А як же, у вас так. Все є. У нього не було хвостика, він може стрес, може якийсь догляд не такий, як треба був, то він втратив хвостик. А хвостик дуже важлива річ для нього, тому що він запасає харчі. Жировий запас робить у хвостику. І ось за літо, за осінь вже хвостик відріс. О, і ще це, буде, слухайте, ще буде більше. Це вже бути. Перемога, я так вважаю, тому що видно, що йому, мабуть, добре. Ну, і якщо відростає хвостик, значить все в порядку ми, з його що здоров'ям. Можемо, все робимо, щоб йому було добре. А можна його потримати? Так, будь так? ласка. Так. Ой. Ой, який він ніжний. Він так повзе. Гляньте, який він. І бачите, він нікуди не тікає. Йому дуже добре. Спокійна така. Спокійний рептилія. Такий. А подивіться, який він Лазун. Гарненький. Дуже гарний. І такий добрий. Лапки в нього які. Ну, знаєте, коли береш, от вони ж холоднокровні, так? Так. Але коли дивишся на нього, то здається, що він от всю теплоту тобі віддає. Ну, чудові насправді ці тваринки. А як він потрапляє? Як він потрапив взагалі сюди? Ну, і взагалі-то ці геконів дуже часто утримують у домашніх таких штучних умовах. Але є більше розповсюджені гекони, еубліфари. Угу. Їх бувають дуже багато таких різновидів, порід, які люди вже вивели штучним образом. Розмножують їх. А от такі геметіконікси, вони більш рідкісні вважаються. Ой, не... такий гарненький. Я не можу, я це на нього дивлюся. І мені здається, що взагалі ну, така твариночка, що може її можна було б із собою взяти. Ну, чи можна взагалі перевозити та, таких тварин? Ну, взагалі-то все можна, але ж це не так і легко. То треба ж її... Чи потрібні документи? Так. Так? Потрібні так. документи так. на таких от, так. Ну, справді, на рептилії, можливо, на ящерок, на... Дуже на важко тих, які знаходяться у конвенціях, так, по охороні природи, які не можна через межі стран перевозити. Угу.
А цей, мабуть, він рідкісний і, мабуть, ну, цей були... не є таким дуже рідкісним у природних умовах. Він рідкісний у тераріумних умовах, ще не дуже популярні серед любителів тварин. А йому не холодно? Він, можливо, хотів би в теплі побути? Для нього так 30 градусів – це добра температура, комфортна для нього. Ну, такий чудовий. Він, до речі, починає вже трошки відігріватися. І я дивлюся, що він починає рухатися трошки, в нього щось там щелепи починають так трохи-потрохи рухатись. Так, ну, відігрівається, бо в мене руки теплі, так. І мені здається, що йому якраз добре стає. У нас тут і в студії не дуже холодно, та й руки. Від теплоти рук він може трошки нагріватися. У нього такий в тераріумі є камінець, термокамінь, який гріє. І він любить на нього вилізти і грітися. Угу. І треба обов'язково підтримувати ті природні умови, які в його волога житті. Камера у нього є, де він може побути, щоб помитися. Коли він хоче вилянути, збросити шкірку. А, він ще шкірку може скидати. Він декілька разів? Так, цікаво, разів? Так. Він отак як знімає з себе, як одяг. І з'їдає. Ага, ясно. Тобто так, як наші ящерки, що можна побачити шкірку. Ну, наші лоскутками, так. А цей, він, можна і не побачити цю шкірку, що вона не лишається. Він є і з'їдає. Ну, він вже дорослий, так? Так, це вже доросла ящерка. Женечка, тримайте. Я просто хочу, щоб він добре себе почував. Ну, я думаю, що йому в руках теж добре. Ну, він тепленько, йому наче добре зігрівається. Так, коли тримаємо, мені здається, що йому краще якось стає. Добре. А що, ось, окрім тарганів, що їм треба купувати? Чи зараз є корми усі? Ми так зіткнулися з такою проблемою. Дуже багато постачальників таких живих кормів, тарганів, були у Харкові. І коли події стали, то багато цих людей виїхали і призупинилися ці вирощування цих кормових комах. І ми стали самі вирощувати. І зараз в нас вже декілька видів таких кормових культур. Це незвичайні таргани, які в нас живуть. Більші вони? Ні, вони не обов'язково більші. Є і маленькі, але вони такі м'які і корисні для нього. То і мають такі властивості. А, немає такого панциря жорсткого? Хітиновий покрив, але м'ягенький. Туркменський тарган. І оце його найулюбленіший тарган. А чи він може все одразу з'їдати? Чи як годувати його потрошки, чи більше? По декілька тарганчиків раз в 2-3 дні. Отак є мало? Так. Ну, у нього хвостику запас відкладається на всяк випадок. Ну, правильно він робить. Хто знає, що ще може статися з ним. Жень, як взагалі інші тваринки переживають оті події, які зараз є? Чи вони так само стресують, як і люди? Ну, ми намагаємося, щоб ніяк на них не вплинули ці події. Але ми дуже хвилюємося, тому що вперед зимовий період. Ми придбали генератор, от кожен день майже його використовуємо, тому що треба гріти наших тваринок, бо от такі холоднокровні тваринки, мавпочки, так, вони дуже важко переносять низькі температури. Ну, якщо будуть тим більше і перепади, або ще щось, відключення світла, чи були вже? Кожен день у нас відключення електропостачання у зоопарку, але ми включаємо генератор і включаємо обігрівальні всі пристрої. Ну, придбали теплову пушку, це вже на екстремальні такі випадки, коли буде мороз, щоб ми могли, треба швидко нагріти приміщення наше. Ну так, вони ж можуть все одно, якісь годинку-дві ще потримаються, а потім далі хто знає, це тут така ситуація. Ну так, вони ж також, як і ми, можуть, і запалення легень, і насморк, всі ті ж хвороби в них можуть бути, вони ще більш чутливі до таких. А вам вже видно, так, ви вже і не просто зоолог, ви вже як ветеринар, можете зрозуміти, що не так із тваринкою. Так, приходиться вже уникати. Чи ви щось помічали таке? Ну, я маю на увазі, собаки дуже переймаються настроєм людини. Вони можуть навіть показати свої почуття. Котики так само. А ось такі тваринки, менші, як вони реагують? Ну, такий самий простий. Це якщо тваринка харчується, то значить більш-менш все добре. А от якщо відмовляється від їжі, оце треба... Слідкувати, подивитися, що там. Увагу так звертати, може щось не так.
У вашому зоопарку дуже люблять бувати діти, бо вони знають, що можна потримати твариночку, треба, можна з нею погратися. Як ви взагалі до цього ставитеся? Бо різні ж діти, і по-різному можуть тримати тварин. Ну, насамперед, у нас спілкування з тваринами обов'язково відбувається у присутності нашого співробітника, так мовити, екскурсоводу, який допомагає цьому знайомству, щоб воно вийшло безпечним і для тваринок, і для наших відвідувачів. Ну, от у цей період дуже багато у нас переселенців, дітей, які от приїхали, і людей, які приїхали з таких небезпечних місць. Ми започаткували таку акцію «Підвічені квітки». Вона так раптом у нас виявилась, коли ми тільки-тільки почалися події, ми на сайті написали, що ми просимо придбати квитки, якими можна буде скористатися пізніше, коли з'явиться можливість та бажання відвідувати. І ці квитки зможуть підтримати нас, тому що ж ми на самозабезпечення. Угу. І люди відгукнулися, стали купляти ці квитки навіть із інших міст і навіть з інших країн. Багато таких квитків. Ну, а коли квитки в нас є, і люди писали, що ми не плануємо приходити, це просто допомога вам, вашим тваринкам. То ми запропонували тим, хто бажає і не має можливості придбати квиток, він може залишити заявку таку, і ми подаруємо ці квитки, які нам у нас вже купили, переселенцям. І з'явилися такі підвішені квитки. І оця акція і зараз працює, і більше тисячі квитків ми таких подарували. Це неймовірно, Женя. Як це добре, коли дітей. Ось саме таким чином люди можуть... Трішки відволіктися, а хтось допомагає, подій. Так, і теж отримує таке задоволення внутрішнє, тому що добру справу зробив. А хтось дуже хотів би на тваринку подивитися, але грошей немає, і прийшов такий теж. Такий терапевтичний ефект, заспокійливий ефект тваринки несуть. Трішки все так, я так думаю, що... А як же? Звичайно, спілкування з тваринами – це завжди пережити. Радість. Так. А діти, які, от, знаєте, навіть із іграшками. От у нас вчора якраз в гостях була така екскурсоводка, яка носила спеціально котика з собою на екскурсію, спеціально, щоб дітки могли спілкуватися. Тобто, розумієте, зараз всі, кожен на своєму місці щось придумує, щось робить для того, щоб покращити ситуацію. Інакше не можна. Жень, пригощайтесь чаєм, а давайте я потримаю трошки, а ви поки чаю попийте. Ось він, коли буде нагріватися, ми тоді побачимо, що він нагрівся, йому стало краще. Він почне він потім активніше рухатись. Стане, мабуть. Так. А ось його, якщо перевозити чи переносити, треба зігрівати чимось? Так. Там якусь треба тканину? Я беру таку спеціальну термосумку і туди якийсь, ну, з теплою водою. Ємкість. Якусь, так? Можна бути там, і там комфортна для нього температура. Дуже класний. Подивіться, який він гарненький. І така в нього, ну, сама шкіра коричневий, з яскравими такими переходами, і хвостик такий трошки буде довший ще, так? Ну, наскільки? Так. На отак, ну, можливо. Ну, так, майже вдвічі. Тоді вже точно можна сказати, що він запаси собі зробив. Так. Жені, я хотіла ще запитати от з приводу дорослих. Діти, то зрозуміло, що вони дуже, дуже люблять тваринок. Як на дорослих впливають спілкування з тваринами, що вони прийшли з дітками? Ви знаєте, усі ж дорослі десь у глибині душі діти, тому не менш, ніж діти, дорослі отримують задоволення та зацікавлені у спілкуванні. Ми намагаємось цікаві факти розповісти, якісь, ну, таку образовательні, хотів сказати. Ну, виховну роботу, звичайно, таку маленьку, так? І виховна, і звичайно, що ви багато освітні, чого так. розповідаєте про саме про тваринок, так, щоб люди так, знали. Так, і вчимося українською розмовляти одночасно. це теж дуже добре. Чи є у вас екскурсовод, які могли, ну, ви вже розповідали, що є ті люди, які можуть супроводжувати або дітей, або дорослих? Обов'язково. Кожного відвідувача супроводжує наш екскурсовод і намагається познайомити ближче з цими тваринками. І кого можна, того можна там пригостити ласощами чи так роздивитися ближче. А далі. Що йому? Тільки таргани? Більше нічого він не їсть? Ну, хробачки, цвіркуни. Цвіркунів теж. Так. До речі, комахи. З приводу цвіркунів і таких от комах, то для пташок також
така їжа підходить. І ось я пам'ятаю ще, коли випускали, ну там чи вдома перетримували тваринок, які випали з гніздечка або в яких були травми, то також шукали такий корм. Да-да. І це теж проблема. До нас зверталися улітку дуже багато людей, які намагалися викормити пташенят. А як з таким кормом? Чи зараз ви можете його теж вирощувати? Вирощуємо. Оце ми почали з весни ще вирощувати хробачків, оцих отриганів, щоб забезпечити щонайменше що наших тварин, а якщо можна, то може комусь буде треба. Так, звичайно, щоб це був повний цикл харчування. Максимально автономне. Так, щоб ні від кого не залежати, щоб тваринкам було тепло і було чим харчуватися. Взагалі-то ми намагаємося запасти якомога більше кормів, всього, що можна запасти. Тому що, мало ли, що буде далі. Ніхто ж не знає, яка буде зима і що взагалі, з чим ми можемо зіштовхнутися. Треба якось гуртуватися. Так, Женечка, ось тут він вже починає засинати потихеньку. Да? Я дивлюсь, йому наче добре. Стало добре. А я хотіла запитати, взагалі запропонувати вам щось сказати для українців, для тих людей, які приходять до вас, і завжди знайдеться якесь добре, тепле слово. Будь ласка. Насамперед, миру хочеться побажати, скоріше. І буде все добре. Любити тварин. Я думаю, що люди, які люблять тварин, вони люблять не тільки тварин, а й всіх оточуючих. Звичайно, так. Також. Якщо буде така любов, яку просто випромінюють українці, і зараз ми це бачимо, тому що її стало більше і більше з кожним разом, то тоді у нас все повинно бути добре, інакше ніяк. Так і буде, я сподіваюся. А ми зараз всі разом прощаємося ненадовго, так, на 2 хвилинки, і зустрінемося з вами вже. Женя, а я вам бажаю всього найкращого, щоб ваші тваринки мали спокій, щоб вони добре перенесли і цю зиму, і щоб ніякі проблеми не стосувалися нікого, щоб взагалі більше було відвідувачів у вашому зоопарку. Дякую вам.